Ви як, вже визначились, в кіно підете, чи на концерт, чи куди, ну, бо 1000 вакцинованим? По-перше, треба ж людям говорити правду, що влада не збирається давати людям по 1000 гривень. Це будуть якісь там сертифікати, з якими ти можеш тільки піти у якісь компанії, які вони вибирають. Подорож по Україні. Уявляєте цю подорож за 1000 гривень по Україні? Да? Електричками? Сертифікат у кіно, сертифікат у фітнес-центр, ще куди-небудь. Да в Україні мільйони людей, яким їсти немає чого. Тому виділення грошей – це абсолютно правильно. Команда Радикальної партії вимагала це ще рік тому, коли почалася епідемія. Ми вимагали від влади внести зміни до бюджету і дати кошти тим сім'ям, які залишились без роботи, прямі гроші. Просто дайте не по 1000 гривень, а по 5000 гривень, і нехай людина в магазин піде, купе продукцію, купе любий товар, який хоче, щоб прогодувати свою сім'ю. Вони розказують похіди в кінотеатри. Я вам покажу от повідомлення прес-служба Національної академії аграрних наук. Дала повідомлення про здорожчання цілої низки соціальних продуктів. Зокрема, крупи, макарони, борошно, хліб. Кілограм гречки здорожчав уже на 17,5 гривень, процентів, рис – 28 гривень, манна крупа – на 18 гривень, на 2%. На 20-22% зросла вартість хліба загально цих популярних сортів. Не той хліб із клубникою, який їдять слуги народу, як вони хвалились, а просто чорний чи білий хліб на 20-22% зріс. Яйця, десяток яєць сьогодні, 45-50 гривень. Люди скоро забудуть, що таке яйця. І з такими цінами по 50 гривень. А сало? Сало сьогодні, найдешевше сало в столиці, кілограм сала 170-180 гривень. Найдешевше. А якщо взяти таке генеральське з проросю, то всі 350. От куди гроші треба дати. Багатьом людям в цій країні їсти немає за що купити. Тому, коли вони з бюджету розбазарюють гроші на зрелища, людям треба дати гроші на хліб, на яйця, на крупи, на макарони, на олію. Олія! Найдорожче, щоб ви знали, що подорожчало в Україні? Олія. Наскільки? На 67%. На 67% подорожчала олія. Чому подорожчала олія? Я вам розкажу. Тому що головний монополіст по виробництву олії в Україні – аграрний олігарх Вірєвський. Олігарх Вірєвський – це партнер президента Зеленського по коаліції у Верховній Раді. Сьогодні монобільшості в парламенті немає, натомість там створена нова олігархічна коаліція за участю «Слуги народу» Зеленського і дві олігархічні групи, контрольовані олігархом Коломойським і олігархом Вірєвським. Так от Вірєвському знижують, як партнеру цієї влади по олігархічній коаліції, знижують податки, а він взамін піднімає ціни на олію. Українцям податки підняти хочуть. Українцям ціна на олію на 70% виросла. А олігарху Вірєвському, тому що він партнер Зеленського, знижують податки. Тому причини зростання цін, головна яка причина? Це цін зростання на продукцію. Так. Головна причина зростання вартості енергоносіїв. Це те, що влада всім розказує, тарифи не піднімуться, ніхто нічого не відчує. Ви кого за дураків тримаєте? Тарифи не піднімуться. Коли підприємство, яке виробляє хліб і використовує газ, і купує газ по 35 гривень за куб, то воно на кого перекладе ці витрати? Звісно, на буханку хліба у магазині.